вітаю, Настю. Нарешті здивувало Динамо Київ своїм першим трансфером у сезоні. Вони уклали контракт з іспанським нападником Франциско Солем. Напередодні 26-річний вихованець мадридського Реала прибув до Києва для підписання угоди з віце-чемпіоном України. Тривалість дії контракту 5 років. У Києві Соль гратиме під 9-м номером, який звільнився після переходу Миколи Морозюка. Цього сезону за нідерландські Віллем 2 іспанець демонстрував небувалу результативність: 13 голів у 17 поєдинках. Загалом вже за 88 матчів у Віллемі Соль забив 47 м'ячів та віддав 6 гольових передач. Тож у Динамо Київ вірять, що Фран Соль нарешті вирішить головну проблему біло-блакитних нинішнього сезону – гру в нападі. Звісно, я прийшов у Динамо Київ, щоб забивати. Хочу робити це якомога більше, щоб допомогти своїй новій команді у Лізі Європи та чемпіонаті України. Мнення наших селекціонерів було однозначно, що це той футболіст, який одразу може допомогти команді Динамо Київ. До своєї нової команди Соль доєднається вже сьогодні. Кияни п'ятий день у Марбелії, де готуються до другої половини сезону. Окрім бігових прав і тестів швидкості, кияни дедалі більше уваги приділяють ігровим елементам та контролю м'яча. Адже вже післязавтра Динамо зіграє свій перший товариський спаринг проти представника другої німецької Бундесліги Бохума. А ось лідер української прем'єр-ліги «Шахтар» післязавтра лише вирушає на свої збори, поки гірники перше тренування у нинішньому році провели на базі у Святошині. Невеличкий мороз футболістам не особливо дошкуляв, а підігрів нового газону забезпечив досить комфортне з огляду на нинішні погодні умови заняття. Сесія тривала півтори години, а вже з 20 січня «Шахтар» розпочне підготовку ще в тепліших умовах. У турецькому Белеку гірники зіграють два товариські матчі – 22-го проти «Хайдука» та 26 січня проти Карабаха. Українка Ліна Світоліна пробилася до третього кола Australian Open у двох сетах. 6-4, 6-1 вона здолала словачку Вікторію Кужмову. Наступною суперницею Ліни буде китаянка Шуай Джан, яка перемогла словачку Крістіну Плішкову. А ось інша українка Діана Естремська свій матч проти Карли Суарес Наварро розпочне за півгодини. Тим часом Рафаель Надаль оформив свою 57-му перемогу на турнірі в Австралії. Друга ракетка світу Рафаель Надаль без проблем обіграв австралійця Меттью Ебдена. Для перемоги іспанцю знадобилося три сета – 6-3 та двічі по 6-2. Ця звитяга дозволила Надалю вийти на третє місце за кількістю перемог на Australian Open. Більше в активі лише у Федерера та Джоковича. Наступним суперником Надалі буде ще один австралієць – Алекс де Мінаур. Путівку до третього кола оформила і друга ракетка у жінок Анжелік Кербер. Німкеня обіграла бразилійку Беатріс Хадад Маю 6-2, 6-3. Досвідчена Кербер змусила тричі помилитися при подачі свою опонентку. Завтра Кербер зіграє проти австралійки Кімберлі Біррел, яка вибила з боротьби Донну Векич. Цей матч був важкий. Суперниця грала чудово, але гра проти Кімберлі буде ще важче, оскільки вона грає вдома. Гадаю, ми обидві отримаємо задоволення від гри. Трішки більше години знадобилося чешці Петрі Квітові, аби змусити зачохлити ракетку Ірину Бегу. Румунка зуміла взяти у Квітової лише три гейми, поступившись 1-6, 3-6. У наступному колі Квітова зіграє з Бенчич. Марія Степанюк, Факти ICTV. Жіноча збірна України з хокею гарантувала собі першу в історії участь на чемпіонаті світу. Напередодні українки виграли третій поспіль кваліфікаційний поєдинок у дивізіоні 2B, розгромивши Бельгію 4-1. І незалежно від результату останнього матчу, українки достроково виграли відбір на світову першість. А в чоловічому хокеї лідери УХЛ видали, певно, найзапекліший матч нинішнього сезону. Другий в турнірці Донбас приймав вперше Дніпро. Херсонці відкрили рахунок у першому періоді, коли Білоусов реалізував велику більшість. Втім, наприкінці другої 20-ти хвилинки господарі зрівняли результат. В дебюті третього періоду Костіков навіть вивів Донбас вперед 2-1. Втім, Дніпро врятувався завдяки шайбі Ромащенка. 2-2 в основний час, і переможця виявила лише післяматчева серія булітів. Рішальним став влучний кидок Коренчука та сейв Дяченка, які принесли Донбасу перемогу. Завдяки їй донечани скоротили відставання від Дніпра в турнірці до 4 очок.
А ось найтитулованішому учаснику ралі «Дакар» наздогнати лідера не вдалося. 13-разовий переможець цих перегонів на 9-му етапі змушений був завершити змагання. Йдеться про Стефана Петренцеля. Причому сталося це не через техніку чи аварію. Після проходження однієї з численних нерівностей його штурман травмував спину. Коли напарник почав волати від болю, Петренцель зрозумів – справи кепські. Штурмана поклали на ноші та гелікоптером доправили до лікарів. Невдалим цей етап став і для іншого славного француза Себастьяна Льоба. До останнього він лідирував, однак через зламану коробку передач втратив 1,5 години на ремонт. А виграв 9-й етап лідер загального заліку позашляховиків Насера Латіфі. Маючи перевагу в понад 51 хвилину, катерець може берегти свою «Тойоту» і вже готувати місце для свого 3-го титулу переможця ралі «Дакар».